Вітаю, це «Оцифрований Франківськ», програма про наше з вами місто, яке збереглось на Кіноплівці. 1969 рік. Великий ювілейний суботник на вулицях Івано-Франківська. Трудящі різних фабрик та заводів упорядковують клумби та парки. Бачимо парк воїнів-інтернаціоналістів, тоді він називався парк піонерів. У ньому проглядається пам'ятник Леніна, який не зберігся. Також у кадр потрапив скверик біля пасажу Гатенбергів та скверик імені Міцкевича. Наступне відео 1970 року. На ньому бачимо Івано-Франківський технікум фізкультури та спорту, що тогоріч відзначав 30-ліття з дня свого заснування. Діти вчаться на парах, відбувають тренування, а також плавають у басейні. На сьогодні це все. Якщо вам відомо про існування відео з містом Станиславів за часів польської, австрійської чи німецьких окупацій, повідомте нас. Цю програму можна дивитись не тільки на телебачення «Вежа», а також на сайті veja.org. Слава Станіславу! Франківську слава!